Тут могла б звучати якась дуже тривожна та драматична музика. Поки ви мирно смажили шашлики поза містом, понад нами пролетів черговий чорний лебідь. Великий такий лебідь, відгодований, чорний, просто як смола, з розмахом крил, як отого індійського кондора. До Мінська їдуть представники ЛНР. Їдуть не по ковбасних справах, їдуть як офіційні особи, як комісари іноземної держави, з повноваженнями допитати Романа Протасевича, якого вони вже оголосили вбивцею хлопчиків в трусиках та російськомовних снігурів. Це дуже серйозно. Де-факто це означає оголошення війни Україні. Тепер Лукашенко не лише диктатор та кат свого народу, щодо України він стає ворогом та агресором. І він, мабуть, дуже погано знає український характер. Українці добрі люди, але вони не пробачать такої підлості. І якщо він думає, що у нього одного сталеві яйця, а всі тут навкруги євнухи, він дуже глибоко помиляється. Йому обов'язково зроблять боляче, як і обіцяли. Йому багато чого пробачалося, поки були ілюзії, що він протистоїть Путіну. Тепер таких ілюзій ні у кого немає. Ми бачимо, що ми маємо справу з двоголовим фюрером. Тож у такому вигляді, з двома головами, цей фюрер і загине.